А що якщо зробити усе обличчя брендом, який набув популярності саме завдяки своїм тіням? Одного разу блогер всього-навсього показав на своєму YouTube тіні цього бренду і бум! Тепер, мені здається, усі б'юті-маньяки мають хоча б одну палітру від цього бренду. І якось так стало, що за останні роки засновниця цього бренду почала випускати дуже багато різної косметики, не тільки пов'язаної з макіяжем очей. Так, сьогодні ми з вами подивимось на бренд Наташа Дінона. Зробимо майже повністю усе обличчя цим брендом, уявляєте, і обговоримо, які продукти є більш вдалими, які є менш вдалими. Подивимося, звісно, на її неймовірні тіні. Я прокоментую всі палітри, які в мене є. Зробимо ось такий макіяж очей, до речі, палітрою, яку я вам показувала на каналі, але ще жодного разу не показувала у макіяжах. Тут всього одна палітра в макіяжі. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися, але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку і, можливо, написати коментар, якщо ви хочете мене підтримати, що ви маєте від Наташі Дінони, які у вас взагалі враження від цього бренду, ну і будь-які ваші думки по ходу цього відео. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Як ви розумієте, в цьому відео буде доволі багато косметики, тому що я люблю Наташу Дінону, але, на жаль, в мене лише одне обличчя, і я зможу вам показати лише одну палітру, тому я довго думала і вирішила зупинитися на ось цій, бо, по-перше, на неї не так багато оглядів на YouTube, а по-друге, мені хочеться вам показати цю палітру через те, що вона дуже цікава, вона ось так виглядає по одному, на свочах вона виглядає по-іншому, і в макіяжі вона взагалі виглядає по третьому. Попри те, що вона здається дуже яскравою, насправді нею дуже легко можна зробити красивий комерційний нюд, проте в нас сьогодні, звичайно, буде не зовсім нюд, в нас сьогодні буде доволі яскравий макіяж. Однак, давайте я більше не буду дуже багато розмовляти, я по всім палітрам ще, які в мене є, з вами поговорю потім в кінці. Ну, а зараз ми почнемо зі створення макіяжу очей і потім перейдемо до обличчя, тому що продуктів для обличчя, як ви розумієте, не менше. Я на палітру нанесла ось таку прям горошинку тона і втоптую рівномірно в пензлик цей тон. І тепер хочу розподілити по моїй повіці. У мене зараз задача просто трохи вирівняти колір. Я завжди такими прям, грубо кажучи, залишками, бачите, я майже нічого не наношу. Проходжуся по повіці для того, щоб вона була рівномірна. Я не люблю працювати на консилерах. Якщо ми говоримо за консилери, то якщо ви впевнені, звичайно, в якомусь певному консилері, і він прям такий, що дуже ціпкий, як варіант на ньому можна працювати. Я ж не даю перевагу все ж таки трошечки, от бачите, буквально краплю, пройтися тоном. Після цього я проходжусь якою-небудь легкою пудрою, прямо от, знову ж таки, грубо кажучи, залишками. Не наношу занадто багато, таким чином я просушую, да? І вже потім я можу взяти якусь підложку, на яку я буду наносити. Сьогодні я взяла ось такі тіні в стіку від Bobbi Brown. У відтінку ваніла вони особливо нічого не зроблять. Я маю на увазі в плані зміни кольору макіяжу, тому що, бачите, вони такі просто тілесного кольору. Але я себе завжди страхую, завжди вчу дівчат так і вам раджу. Не створюйте собі проблем, робіть завжди собі підложку, тому що на ній працювати легше. Якщо ми в цілому говоримо про тіні від Наташі, в неї тіні, на мою думку, одне з найкращих на ринку, в неї чудові формули, і ці тіні самі по собі прекрасно тушуються. Тобто ви можете не використовувати підложку, і стійкість в них непогана. Тобто в неї є якісь окремі сяючі, які можуть трошечки кудись сунутись протягом дня на активних повіках, жирних, якщо зморшки на повіках, або сильно нависаюча повіка. Але в цілому вони носяться прекрасно і без цього. Проте я не розумію, навіщо ускладнювати собі життя, і тому завжди надаю перевагу тому, щоб працювати з підложками. Я набираю ось цей самий світлий відтінок на пухнастий натуральний пензлик. І ось так прям пропрацьовую собі форму. От у мене складочка, я малюю трошечки вище моєї природньої складки, аби візуальне око збільшити. Так прям. Бачите, наскільки навіть цей світлий, подивіться, наскільки він тут виглядає яскравіше, ніж в мене на оці.
І така історія в цій палітрі з усіма абсолютно кольорами. Вона мені коли прийшла, я думала, що вона буде така прям яскрава, але по факту ні. Вона цілком комерційна. Ну і в цілому, на мою думку, Наташа Денона – це все ж таки в нас вже візажист, да? І я думаю, що вона так само, як і Маріо, орієнтована в першу чергу саме на візажистів, а відповідно і саме на клієнтські макіяжі. Так, в неї є якісь яскраві релізи, але в цілому, якщо ви подивитесь, то навіть яскраві релізи, більшість з них все ще залишаються комерційними. Проте, якщо ми говоримо не за формулу, а за колористику, то у Наташі є ще один величезний плюс, навіть два, я скажу. Перший – це те, що в неї завжди унікальні кольори. В неї справді дуже багато унікальних кольорів, які ви, або не зможете знайти у інших брендів, або зможете знайти рідко у інших брендів. В неї дуже класна колористика палітр. Я ще не зустрічала жодної палітри, в якій би була погана колористика. Вона може не підійти саме вам, але сама колористика палітр завжди дуже продумана. І другий плюс, за який я обожнюю Наташу Денону, от давайте навіть на прикладі цих двох мінь я вам зараз покажу. Дивіться, бачите, наскільки ці палітри, по суті своїй, ось ця нейтральна, ось ця тепла, да? Але в кожній з них є холодний рефіл. Вона настільки класно завжди поєднує в своїх палітрах холодні і теплі, що вони дійсно комплементарні. Ви цілком можете зробити теплий макіяж з якимось холодним акцентним кольором з її палітри. І це супер круто. Я вважаю, що одиниці насправді брендів на ринку можуть настільки вдало розробити колористику палітри, щоб палітра була, одна теплота в неї була, да, або холодність, але якісь окремі кольори були з іншим підтоном, і при цьому все працювало. І я візьму тепер плотно набитий пензлик і наберу ось цей такий теплий, і ним трошечки поглиблю складенько. І тепер попереднім пензликом трошечки відтушую та пом'якшу кордони. Зроблю більш плавним перехід. І тепер я хочу набрати ось цей самий темний, теж на плоский пензлик. І він в цій палітрі, чесно вам скажу, самий невдалий. Він мені по формулі нагадує сяючі відходи, тому що він теж такими, знаєте, окремими хлоп'ями сипеться. Він може плешивити, бачите? Він якось неоднорідно лягає. От його прям тільки отак набивати треба. Бо коли ви починаєте його відтушовувати, ще щось, він такий, я сміялась, казала, що не Наташиної якості. І це правда. Зазвичай у неї більш якісні темні. Бачите, що він робить? Він прям такий поганий. Давайте називати речі своїми іменами. І заодно можете подивитися, наскільки сильно він сипеться. Саме через нього я почала спочатку з макіяжу очей, хоча я не дуже люблю працювати в такій послідовності. Я люблю спочатку робити макіяж обличчя, але я пам'ятаю ще з минулих разів, що цей колір просто неможливо. От подивіться, я його не тяну, нічого, я його обережно набиваю, попередньо впрацювавши в пензлик. І все одно, яка кількість осипань. От це прям поганої якості відтінок, і тут не додати, не прибрати, знаєте, як то кажуть. І тепер на плоский пензлик набираю ось цей сяючий, за який, до речі, був найбільший хейт цієї палітри, коли вона вийшла, тому що на свочах він виглядав більш яскравим, більше доохромним. На ділі ж це такий, я б не сказала, що це доохром, але разом з тим це не прям поганий відтінок. І наношу його ось сюди, у кутик. Спочатку набиваю, а вже потім відтягую. І тепер хочу на пальчик набрати ось цей такий. Він цікавий, тому що він і не зелений, і не сірий. Він унікальний справді колір. І наношу його на серединку. І чистим пензликом тепер змішую кольори між собою, підтушовую їх, щоб перехід був більш плавним. І за необхідністю там, де мені потрібно, можу ще піднашарувати, щоб додати інтенсивності. І тепер ось цим теплим матовим, вибачте, будь ласка, за швидку на задньому фоні, я чекаю вже хвилин 7, поки вона проїде, і вона не проїжджає.
Оце, мабуть, вже остання, слава Богу, поїхала. Хочу пройтись по моїй нижній повіці, окреслити її кордони. Бачите, які сильні осипання? Тому я і почала з макіяжу очей. Ця палітра просто безбожно сипеться, я не знаю, чому так. Тому що в мене, наприклад, звідси навіть чорний так не сипеться, як темний з цієї палітри. Він справді тут жахливої якості. І тепер так само хочу цими двома кольорами повторити те саме абсолютно, що в мене на верхній повіці. Дублюю цей колір у кутик знизу, потім сріблястим проходжусь по центру повіки і затемнюю зовнішній кутик нижньої повіки. Серед олівців для очей від Наташі в мене є тільки ось цей, він нам сьогодні не дуже сюди підійде, але насправді після цього олівця в мене і бажання нема купувати олівці від Наташі. Я вам у висновках до цього відео розповім детальніше. Тому я візьму мій олівчик від Makeup Forever і пропрацюю слизову та міжвійку саме ним. І останнім штрихом цей макіяж очей хочу додати ось цей хайлайтер від Наташі. Він такий, як бачите, дуохромний. І по лозіці він якраз такий, подивіться, яким Наташа мала б задумати ось цей сяючий, який всі сварили. Але якщо тут в нас доохромленість майже не читається, на очах не читається взагалі, то тут вона дуже яскрава. І я думаю, що зараз дуже красиво з цього кольору, більш світлий і більш доохромний вийде, якщо ним зробити кутик. Тому давайте спробуємо. Це мені щойно прийшло в голову, я так ще не робила. Беру невеличкий плотно набитий пензлик, набираю цей хайлайтер доохромний, так додаю в кутик і відтягую. Мені дуже подобається таке відчуття, що погляд поглибився ще більше. Як вам? В мене нема туші від Наташі, і я, до речі, навіть не впевнена, що вона в неї є, тому я зараз профарбую вії за кадром і повернусь до вас, будемо робити шкіру. Ну що, я прибрала усі осипання і пропоную перейти до цього красення. Ви можете вже в мене на сторінці знайти дуже детальний огляд цього тону, там є усі нюанси. Тут я, мабуть, проговорю лише те, що серед західних блогерів він наробив дуже багато шуму, і загалом я на нього бачила настільки багато позитивних відгуків, що і сама не змогла пройти повз. Хоча, чесно вам скажу, дуже довгий час для мене бренд Наташі Діноне залишався виключно брендом сухих текстур, тобто тіней. Я особливо її не розглядала як виробника косметики, а більше як виробника тіней, тому що я дуже люблю її тіні, але якось не падало в мене око на інші її продукти. Аж до цього року, коли Наташа випустила свій консилер, я його спробувала, і він мені сподобався настільки, що коли на ринок вийшов цей тон, і всі блогери його почали хвалити, то я була впевнена, що він буде у мене. І, як бачите, він у мене. Взагалі, коли я придбала цей тон, то перший тиждень в мене рука тягнулася лише до нього. На собі я не хотіла використовувати жоден інший тон, окрім цього. Як мінімум це маю вам сказати, наскільки сильно він мені сподобався. І повторюсь, на мою думку, це один з найбільш вдалих тонів у цьому році. Ну і давайте поговоримо про консилер. В мене він у двох відтінках, такий більш нейтральний і більш теплий. І ви прям тут чітко на прикладі цих консилерів можете бачити градацію. Я візьму той, що більш теплий, тому що саме таким кольором набагато легше буде нейтралізувати ось це все, що в мене є під очима. І якщо говорити про цей консилер, то він дуже криючий, але разом з тим комфортний. Ви не будете відчувати якоїсь додаткової сухості або якихось підкреслень ваших недоліків. Він прям ляже як друга шкіра, але разом з тим добре перекриє. І мені здається, що він ще й так трошечки, теж підфіксовується, як і тон. І за рахунок цього він прям, те, що називають продукт, який довго носиться. В мене давно він з'явився, майже одразу, як тільки вийшов. І з тих пір моя думка так і не змінилася. Це теж один з найкращих релізів цього року, як і тон. З ним прекрасно все, і я не перша, і, мабуть, не остання людина, від якої ви почуєте, що це хороший продукт. Звісно, що це плотний тон і плотний консилер,
І цю косметику видно на обличчі. Не може така плотна косметика бути непомітною, хоча я не дуже люблю настільки плотні текстури, але якщо розглядати це з точки зору того, що це плотна текстура і вона має такою бути, то це прекрасні продукти, просто прекрасні. Мені дуже подобається, і от якщо ваш запит такий більш плотні, більше до матового фінішу, от щось, не матового, напівматового фінішу, от щось таке ціпке, то це прям чудові продукти. Це продукти, які, я вважаю, мають бути у візажистів, тому що це класний варіант, наприклад, для наречених, або для жінок, в яких масна шкіра, це прям знахідка. І також в цьому році Наташа нам презентувала свій бронзер. І я дуже сильно вагалась, один час прям дуже сильно хотіла його купити, але подумала, що в мене настільки багато кремових бронзерів, які треба закінчити, що поки що не придбала, але теж чула дуже багато хороших відгуків. Тому якщо у вас цей бронзер є, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам, за що ви його любите і так далі. Проте, в мене є рум'яна від Наташі, і вони з цим неймовірним хайлайтером, який я вам показувала раніше. І ось ці рум'яна дуже сильно мені по текстурі нагадують ось цей бронзер від Charlotte. Єдине, що Charlotte трошечки більш така, знаєте, резинова, я б сказала, а Наташа більш мусова. Наташа прям тануча. Але по своєму фінішу прям дуже схожі продукти. Я знаю, що комусь такого типу продукти подобаються, комусь не подобаються. Але я можу сказати, що з цими рум'янами дуже легко працювати. От правда. Найбільший мінус для мене саме цієї палітри в тому, що це така формула, на яку липне все. І Наташа вже показувала нам, як можна кришечкою закривати кремові продукти. Чому вона таку кришечку окремо не зробила тут, я не розумію. Тому що кожен раз, коли ви набираєте звідси хайлайтер, він летить сюди у рум'яна, і це прям такий, недолік. Проте, давайте я все ж таки зроблю корекцію ось цим бронзером від Charlotte, бо він, мені здається, найбільш схожим, принаймні на ось цю Наташину текстуру. І заодно нанесу потім ось ці рум'яна і покажу вам, наскільки вони класні. Тому що мені вони справді подобаються, я доволі рідко ними користуюся, але це зовсім не означає, що продукт поганий. Давайте заодно вам ось так покажу текстуру, щоб вам було більш зрозуміло. Бачите, це прям така от мусова. От перше слово, яке мені приходить на розум, коли ми говоримо про цю текстуру, це саме мусова текстура. Вона така прям ніжна, безпроблемно тушується. Коли, бачите, я її вбиваю в палітру, вона така перетворюється трошечки на пластилин, подивіться. Але разом з тим потім вона прекрасно переноситься на пензлик і так само переноситься на шкіру, бачите? З пігментом нема ніяких проблем. Для мене це унікальна насправді формула, тому що, повторюсь, вона мені нагадує цей бронзер від Charlotte, але вони, сестри, але не близнючки, знаєте. Тобто в них є щось схоже, але не настільки, щоб я сказала, що це прям воно. Проте, якщо у вас є цей бронзер від Charlotte, то приблизно ви можете розуміти, що це за формула. Подивіться, наскільки природній та красивий рум'янець. Мені дуже подобається і навіть не треба нічим дублювати. Щоб ви розуміли, це я вже за кадром нанесла пудру, але тим не менш інтенсивність збереглася. І тепер я хочу взяти ось цей хайлайтер, який ми з вами вже наносили у кутик, і нанести його на вилиці. Єдиний недолік цього хайлайтеру, як на мене, це те, що в нього доволі застаріла формула, і через це, як ви бачите, він прям підкреслює текстуру. Сам по собі блік красивий, і якщо ваша шкіра не така, як у мене, в кращому стані, ніж у мене, то хайлайтер насправді красивий. Але якщо шкіра схожа на мою, то краще все ж таки бути обережним з цим хайлайтером і, можливо, використовувати як тіні або як акценти, тому що кутик насправді заграв зовсім по-іншому, коли я в нього додала цей хайлайтер. І давайте переходити до завершення макіяжу. Я завжди дівчаткам кажу, що у вас можуть бути не нафарбовані очі, але обов'язково мають бути нафарбовані губи. Я не знаю, як це працює, але як тільки ви фарбуєте губи, ваш макіяж автоматично стає закінченим. Тому в мене тут 5 різних кольорів від Наташі. Я, мабуть, вам покажу усі з них, окрім ось цього, тому що це такий червоно-ягідний відтінок.
І він, просто зараз не під цей макіяж, ви все одно його не зможете нормально сприйняти. Але скоро буде одне відео, в якому я вам покажу цей олівчик, тому підписуйтесь на канал, аби не пропустити це відео. Ну а зараз я хочу почати, мабуть, з мого улюбленого олівчика від Наташі. Він в мене ось. Це олівчик у відтінку Ніна, і він в мене лежить в запаски, щоб ви розуміли, я настільки люблю цей олівчик. І ось так він виглядає на губах. Дуже красивий, теплий нюд. Такий він нейтрально теплий, я б навіть сказала. Я загалом дуже люблю цей олівець. От буквально будь-який блиск або помаду під нього береш і виходить дуже красиво. Наступний олівчик, який я вам хочу показати, це олівчик у відтінку Емілі. І це другий за моєю любов'ю олівчик від Наташі. Це вже трошечки більш насичений і трошечки холодніший відтінок. Я б сказала, це вже нейтрально холодний відтінок, в якому більше коричневого, ніж, на відміну від попереднього, в якому, мені здається, трошечки більше персику. Наступний олівець, який я вам хочу показати, у відтінку Гая. І цей олівчик, насправді, я теж люблю. Просто, на мою думку, він трохи менш універсальний. За інтенсивністю цей олівчик щось середнє між Ніною та Емілі, а от що стосовно його кольору, то там нема вже ніякої коричневої ноти, тут же в нас такий виразний рожевий відтінок. Це найбільш рожевий олівець з усіх, що я вам тут показую. І останній олівчик, який я покажу вам від Наташі, у відтінку Калла. Це найбільш коричневий і найбільш інтенсивний олівець з усіх, що я вам тут показала. І на дуже світлих дівчатах я припускаю, що він може бути навіть рудим. Також, окрім олівців, в мене є ще теплі почуття до помад від Наташі. В мене вони в 3 відтінках. Це Півонія, це Амороса і це Калла. В них неймовірно красиві металеві флакони, але ви мусите розуміти, відбитки є. Якщо ви таке не любите, вам не сподобаються ці відбитки. Але разом з тим в нас тут магніт і упаковка справді відчувається дорогою. Ось так виглядає відтінок Амороса. Це такий трупний коричневий, який сподобається точно дівчатам з холодним підтоном, ну а дівчатам з нейтральним або тим паче теплим підтоном – це помада, яку точно треба обігрувати якимись додатково олівцями. Можете подивитись на мені, наскільки жахливо вона виглядає і, взагалі не робить мене привабливою. Наступний відтінок – це Калла, і на відміну від попереднього, це вже такий прям теплий, красивий відтінок, який тепер не сподобається дуже блідим дівчатам, і їм доведеться його якось обігрувати, аби вписати у власну зовнішність, тому що, на мою думку, на дуже світлих дівчатах він теж може бути рудуватим. Проте на більш теплому типажі це такий прям нюдік. Ну і останній найбільш універсальний відтінок, якщо ми говоримо про жінок, які люблять рожеві помади, проте, бачите, на мені, наприклад, він вибілює губи, тому якщо у вас губи самі по собі доволі інтенсивного кольору, вам він теж буде вибілювати. Однак це дуже комплементарний колір для світлих дівчат та для білявок. Ну і якщо, наприклад, ваша інтенсивність губ приблизно схожа з моєю, то таку помаду просто треба обіграти більш темним олівчиком, і це буде справді неймовірно красиво. Ну і якщо ми говоримо про ці помади в цілому, то окрім прекрасної упаковки, в них усіх сатинова формула, вони дуже приємні, вони дуже зволожуючі, вони дуже пігментовані, вони легко, давайте покажу вам, вони дуже легко тягнуться та дають колір. Ну і стійкість в них, скажімо так, непогана, да? Тому що ми мусимо розуміти, що це сатінові помади, там стійкості як такої нема, і для сатінових помад в них, в принципі, стійкість непогана. Тож, я об'єднала олівчик Емілі і помаду Калла, і ось такий результат у нас вийшов. Мені здається, непогано, принаймні, з можливих комбо для губ в рамках того, що в мене є, вписалось це комбо в загальний макіяж. Ну і давайте тепер поговоримо про кожен продукт, не тільки який ми використовували в цьому відео, а взагалі який в мене є або був від Наташі. Ну і давайте почнемо з тону. Ви на клоузапах можете побачити, що тон лежить дуже красиво. Це тон, який може вам підкреслювати якісь недоліки на шкірі. Шкіру треба добре під нього готувати, але
Наприклад, на відміну від цього тону, він взагалі не проблемний. Тут вам достатньо просто якісно підготувати шкіру. Ви можете піти в огляд на цей тон. Я показала там всі лайфхаки, як з ним працювати, для того, щоб він лежав красиво. Я там прям детально показувала, як я його наношу, як розподіляю. Тому, якщо вам цікаво, сходіть, подивіться. А я тут пропоную сильно не затримуватись і перейти до консилеру. Як і з тоном, в нього дуже щільне перекриття, але при цьому він лежить природньо, красиво, нічого не підкреслює, нікуди не западає. І на відміну від тона, до речі, взагалі не сушить. В зоні під очима лежить прекрасно. Зморшок ніколи він мені не підкреслював. І те, що він в мене в двох кольорах, говорить само за себе. Прекрасний, просто прекрасний продукт. Починаючи від того, наскільки якісно це відчувається в руках, закінчуючи тим, що знаходиться всередині, 100% можу радити, як і тон, якщо це те, що вам потрібно, якщо вам потрібно хороше перекриття, це воно. Єдине, що якщо тон може сушити, то за цим консилером я такого не помічала, тобто він підійде більшій кількості людей, ніж тон. Ну і давайте розбавимо хороші відгуки негативним відгуком. Як ви вже зрозуміли, я дуже люблю олівці для губ від Наташі Дінони. І я була впевнена, що настільки ж сильно мені сподобається і її олівець для очей. Я придбала собі ось такий гелевий олівчик. Мені хотілося щось зелене придбати, тому що настільки красивого, унікального зеленого в мене ще не було. Подивіться, колір справді дуже красивий, він такий трошечки зеленку нагадує, але разом з тим, якщо його вдало обіграти, це може бути дуже красиво. Проте, попри те, що він дуже жирненько і красиво виглядає на свочі, мені він абсолютно не сподобався на очах, тому що в слизовій він жахливо катається, просто розслаюється, лежить навіть гірше, ніж ось цей олівчик в дереві від Make Up Forever, який сьогодні в мене в слизовій. Тобто, це гелевий олівець, він має лежати в слизовій, але він не лежить. І окрім цього, якщо ви ним, наприклад, хочете побудувати форму або стрілку розтушовану, не просто стрілку намалювати, а саме розтушовану, тут ви теж стикаєтесь з проблемою, тому що при розтушуванні він може давати дири, він якось може нерівномірно тушуватися, заліпати. Я була дуже неприємно вражена, я не очікувала. Я думала, що ось він мені зараз сподобається настільки, що я піду і скуплю там всі решту олівців, які залишились, в інших кольорах, але ні. Як цей олівець себе веде, ви можете подивитись в ось цьому відео, тут буде підказка. Я там чітко показала його поведінку і розповіла, чому він мені не подобається, прям з тим, як він виглядає. Можливо, взяла невдалий колір. Якщо у вас є ці олівці в інших кольорах, дайте знати в коментарях. Можливо, ви переконаєте мене придбати інший олівець, тому що я люблю цей бренд і я готова йому дати другий шанс в цій категорії. Але якщо побачу, що в цьому є сенс. І давайте перейдемо до продукту для обличчя. Я перевернула і подивіться як. Це дуже красиво. Я така трошечки сорока-ворона, звісно, все, що блищить, це все моє. А якщо серйозно, упаковка така для когось, можливо, буде дитяча, але мені подобається, як вона блищить. Вона з дуже дорогого теж пластику, як завжди у Наташі. Тут в нас прекрасне дзеркало, в яке все видно, майже повністю розкривається. Теж важливий критерій, про який я говорю в усіх своїх відео. І всередині в нас два продукти. Це такі рум'яна, які в нас мусові, повторюсь, дуже ніжні. Вони такі прям, тануть. Подивіться, як легко вони тушуються. І я сьогодні не нашаровувала зверху ніяких сухих, і ви можете подивитися, наскільки навіть після пудри ці рум'яна добре видно. Це прям клас. Якби я їх ще інтенсивніше нанесла, було б ще краще видно, але в мене тут всякі нюанси на шкірі, я не захотіла ще більше підкреслювати ці нюанси. Хайлайтер. Хайлайтер прекрасно просто виглядає на свочі. Неймовірно сяє, доохромить, такий тонесенький, такий ніжний. Але, на жаль, на вилицях, як бачите, він виглядає трошки гірше. Він все ще дуже красиво сяє і доохромить, правда, не так в житті він доохромить, як на свочах. Проте він підкреслює текстуру, тому я вважаю цей хайлайтер трошечки застарілим. На мою думку, всі хайлайтери нового покоління, вони настільки дрібного помолу, що в них ось таких проблем вже металевих, цього металевого відблиску, який все підкреслює, нема. І цей хайлайтер підійде або людям з ідеальною шкірою, яким просто немає що підкреслити, на відміну від мене, або в якості якихось акцентів. От подивіться просто, наскільки красиво він грає у кутику. Тобто на око нанести, кудись там в кутик, або десь на такі ділянки підсвітити, де текстури не буде, там, наприклад, кончик носа, або тут десь над брівками. Тоді
на вилицях. Ну, самі розумієте, якщо у вас така проблема, як у мене, ні. Ну і давайте перейдемо до тієї категорії, якої в мене найбільше. Від Наташі Дінони, а відповідно до тіней. Просто подивіться на їх кількість. Давайте почнемо, мабуть, з великих. І я вам у відео вся моя косметика та палітра, які я спробувала за цей рік, показувала палітру, якої в мене вже немає, якої я позбулася. Це палітра Бронз. Десь тут я вам вставлю підзйоми, які я робила до цього. Палітра сама по собі непогана. Вона точно сподобається дівчатам з теплим підтоном, які дуже люблять теплі макіяжі. Далі в нас будуть іти ще теплі палітри, але ця палітра найтепліша, найрудіша з усіх. І вона, я б сказала, палітра все ж таки одного макіяжу. Ну і або можете сходити подивитися у відео з палітрами, там я цю палітру показувала і розповідала. Якщо піти далі по великим палітрам, то, як бачите, в мене тут ще навіть запакована є юка. Я це відео, чесно кажучи, сідаю знімати другий раз. Перший раз я його сіла знімати і вирішила затестувати в тому відео цю палітру. Якщо ви подивитесь, тут лише один колір я спробувала. І він пішов в дуже некрасивий підтон. На мені він пішов у бруд. Мені треба потестувати цю палітру ще, але по тим першим враженням, які в мене є, і по тому першому кольору, який я спробувала, в мене відчуття, що ця палітра для оливкового підтону. Я спочатку, коли вона мені просто прийшла в б'юті-боксі, і думала, що її 100% виставлю на продаж. Потім я її відкрила, подумала, ну вона така в цілому, якщо закрити ось цей, якби кислотний, ось цей і ось цей зелений, то вона в цілому, типу нюдік. Об'єктивно, така повсякденна доволі палітра. І я подумала, що ладно, залишу, я люблю Наташу, в неї прекрасна якість. Але от я спробувала цей один колір, і він так трошечки пішов кудись не туди, в якусь грязюку, і я подумала, що вау. І тепер я навіть не знаю, чи виставляти її на продаж, чи пробувати її. Якщо у вас є ця палітра, теж напишіть. Мені буде цікаво почитати ваші думки, особливо, якщо в мене є тут дівчатка з оливковим підтоном, тому що оливка – це найрідший підтон шкіри. Ну і наступна палітра, яку я вам хочу показати, це палітра Легенди, яку ви бачили точно у більшості візажистів, і вона на це справді заслуговує. Це ось така палітра, яка насправді вау! Ви теж це бачили? Ніби все горить, але ніби все потухло. Я зрозуміла, це в мене світло позаду мене потухло. Зараз 2 секунди. Тепер краще. Тож, повернемось до цієї палітри. Вона така, знаєте, нейтрально холодна. В ній є дуже багато тіней з холодним підтоном. Тут майже нема нічого теплого. Тут прям з теплого це ось цей ось персик і ось цей такий коричневий, в якому є трошечки тепла. Все інше тут насправді нейтральне або нейтрально-холодне. Тут дуже-дуже красиві кольори, і тут пігментація трошечки менша, ніж у Наташі зазвичай. Тобто це така прям, знаєте, от що називається клієнтська палітра. От справді цією палітрою можна закрити наречених, випускниць. Вона дуже-дуже тонесенька. Давайте, щоб я вам зараз не казала, аби казати, я вам просто покажу, наскільки тонесенько і красиво лягають ці відтінки. Подивіться. Неймовірної красивості ці 2 спаркла, красиві сатінчики, матовий. З нею прям, чесно, прекрасно все. Дуже хорошої якості палітра, всі кольори в ній абсолютно робочі. В мене не було проблем з жодним кольором з цієї палітри. Повторюся, от для жінок, які шукають щось для себе на кожен день, це прям класний варіант, тому що, на мою думку, навіть в офіс ви спокійно зберетеся цією палітрою і дотримаєтеся дрес-коду. В ній нема нічого такого екстра. І ми плавно переходимо до однієї з моїх найулюбленіших палітр від Наташі, яка точно сподобається дівчатам тепленьким. Це з цієї самої серії, але вже тепла. І ви не дивіться, вона ось так здається навіть теплішою, ніж вона є. От якщо ми повернемось до бронз, то бронз така прям руда, повторюся. То тут в нас вона нейтрально тепла. Ця така більше для нейтральних дівчат підійде, ніж бронз, тому що бронз може бути за рудою. Тут в нас теж дуже тонесенькі, дуже красиві формули, але кольори тут все ж таки вже більш інтенсивні, ніж у бронз. Вони вже тут читаються яскравіше і, як бачите, більш яскраві. І ви можете бачити, от я вам зробила сводч,
неймовірно красивого дуохромчику. Ось він, бачите, такий рожевий. Тепер дивіться, зелений. Тепер дивіться, золотий. Він там просто, це виходить навіть не дуохром, а мультихром. Він просто неймовірний, дуже красивий. І саме, що цікаво, він теж не екстра. Тобто його з легкістю можна вписати в денний макіяж, і це не буде занадто виглядати. І якщо ви хочете подивитися, як ця палітра виглядає на очах, то в мене на каналі є відео з тестом тону від Tom Ford. І от там в 3-му дні тесту я нафарбована на очах саме цією палітрою соло. Весь макіяж там зроблений виключно цією палітрою, тож можете подивитись, вона не така руда, як здається. Ну і моя улюблена велика палітра від Наташі, яка називається як палітра моєї мрії. І якби я створювала палітру своєї мрії, я вже казала це в якомусь відео, вона б теж виглядала приблизно ось так. Попри те, що тут такий, бачите, є дуохромчик, але він взагалі для мене не унікальний, в мене є схожий у Петмаград. Все ж ця палітра насправді дуже красива, вона вся робоча, тут прекрасної якості, навіть чорний матовий, і ось цей теж дуже красивий колір. Вона вже більш інтенсивна, але нею ви теж можете створити дійсно красиві, в тому числі повсякденні, носибельні макіяжі, подивіться. І цю палітру, якщо вам цікаво подивитись у житті, то у відео з оглядом тону від Наташі Дінони, всі відео, які я згадую, будуть в описі, якщо зверху не буде посилання. Так от, в тому відео я нафарбована чисто цією палітрою. Справді дуже якісна, красива палітра. І, до речі, всі палітри, які я вам показую, вони теж на магніті, упаковки у Наташі чудові. І ще такий плюс, який подобається візажистам, але я знаю, що і просто косметичним любителям подобається. Всі Наташіни палітри, бачите, вони на магнітиках. Ви можете дістати будь-який рефільчик і замінити його, і таким чином кастомізувати палітри між собою. І давайте перейдемо до моїх малесеньких палітр. В мене тут 2 палітри ексклюзив від Ipsy. І якщо ви десь знайдете на вторічці ось цю палітру, це Rose and Wood Palette, то я б її вам дуже сильно радила, ви бачите по ній, по її стану. Цій палітрі десь півроку, може навіть менше. І ви знаєте мою кількість косметики, тому це говорить саме за себе, наскільки я люблю її. Тут дуже красиві, тонесенькі сетіни, і вони мені по своєму фінішу справді нагадують Tom Ford. Подивіться, який красивий блиск у цих сетінів. І знаєте, мені здається, що це така сестричка Nude Deep від Tom Ford. І інша палітра ексклюзив від Ipsy – це ось така палітра. Тут в нас якби теж по її стану ви багато чого можете сказати. По-перше, вона така нейтрально-холодна, і якщо ви любите холодне і знайдете десь на вторічці, то якість в неї чудова. Але я не люблю холодні макіяжі, і я тим паче не люблю сірі, і я її залишаю просто через те, що раптом вона мені десь знадобиться. Але якщо за цей рік вона мені ніде не знадобиться, то, скоріш за все, на наступне розхламлення вона від мене піде. Наступна палітра, яку я просто обожнюю, яку я купила майже одразу після релізу, це чисто матова палітра від Наташі. Вона прекрасна. Вона така нейтральна. Тут один єдиний теплий, це ось цей коричневий, в ньому є тепленька нотка. Всі інші кольори нейтральні. Вона чудова, я її вам показувала в макіяжному туторіалі. Тут буде посилання, знайду, вставлю. Теж повністю робила макіяж нею. У Наташі матові одні з найкращих на ринку. І я знаю, що не всі люблять її формулу Cream to Powder. Я відношусь до тих, хто любить цю формулу, я вмію з нею працювати. І тому я беру будь-яку палітру від Наташі. І для мене немає різниці, чи буде там саме ця формула, чи буде інша формула, тому що у Наташі декілька формул матових, і всі вони мені подобаються. Ну і моя улюблена маленька палітра – це ось така Mini Starlet. Тут здається, що ось цей золотий такий, знаєте, рудий, але він взагалі не рудий. І в цій палітрі от те саме, що в тій палітрі, які я намальована сьогодні, це те, що тут поєднання більш теплих і більш холодних кольорів.
І все це між собою дуже красиво і гармонійно виглядає. Подивіться, наскільки тонкі і красиві текстури. Мені здається, от на мій особистий смак, на мою особисту думку, це найбільш вдала, найбільш красива, найбільш така комерційна палітра з маленьких палітр Наташі. Ну і палітра, якою я нафарбована сьогодні, на яку я навіть не дивилась, скажу вам чесно, а потім були знижки у Наташі на сайті, я зайшла, подивилась, вона була на знижках, і чоловіку кажу, прикольно, і він каже, ну візьми собі, буде тобі подарунок. І я замовила, і вона до мене йшла, і я така вже думала, ну, мабуть, вона занадто яскрава, мабуть, я її в роботу не візьму, але ви бачили сьогодні, наскільки багато мені доводилось нашаровувати її, щоб добитись такої інтенсивності, як зараз. Тобто нею запросто можна зробити денний макіяж. Вона не така інтенсивна, як могла б бути. Вона тим паче не така інтенсивна, як, наприклад, Пет або Анастасія Беверлі Хіллз. Тут все ж таки, повторюсь, Наташа клієнтський візажист, і вона орієнтується більше, мабуть, все ж таки на клієнтів і на інших візажистів. До цієї палітри в мене претензія лише до цього темного. Ви бачили сьогодні, як він себе веде. Жахливо себе веде. Але оці, якщо ви відпустите з голови, що ось це має бути дуохром, то навіть він вам сподобається, тому що з ним немає ніяких проблем. Ну і палітра сама по собі дуже цікава, теж обіграється холодно-теплими відтінками. І от сьогодні на мені і холодні, і теплі, і все це виглядає, гармонійно, погодьтесь. Ну і якщо ми перейдемо до категорії губ, то, повторюсь, олівчики Наташі – це одні з моїх найулюбленіших олівців, і я виокремлюю саме олівці від Ріани і саме олівці від Наташі саме через їх стійкість. В них дуже хороша стійкість. До речі, чого я тут болтаю, давайте я вам просто покажу, дивіться. Це помада сатінова. Олівця зовсім не залишилось. Ці олівці, навіть їжу переживають. Ви спокійно можете поїсти і не перейматися. Звісно, що якщо ви з'їсте щось дуже жирне, але в цілому, знову ж таки, подивіться, лише помада відбувається. Весь контур залишається на місці. Стійкість у цих олівців, це просто щось неймовірне. Хоча от помада, дивіться, теж я тру, це сатінова помада. Якби для сатінової помади це теж доволі хороша стійкість. Власне, це все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Можете написати в коментарях, який би бренд ви ще хотіли на огляд. І також напишіть, що у вас є від Наташі, чи розділяєте ви мої думки стосовно бренду, чи любите ви бренд від Наташі, або що ви б мені порадили б ще від неї придбати. Особливо мене цікавить бронзер. Якщо в когось є бронзер, дайте знати. Дякую ще раз за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!